Боротьба за квадратні метри. В Миколаєві мешканці двох гуртожитків понад рік не можуть приватизувати кімнати, в яких прожили не один десяток років. Тим більше, що мають на руках ордери, які видала міська влада. Чому так сталося і на що сподіватися миколаївцям, дивіться далі в рубриці «Очима репортера». Пойдемте, покажу. Проходите, пожалуйста. Вот я живу в этой комнате. Тут 12 квадратных метров. Діана Габараєва показує нашій знімальній групі кімнату, де проживає понад 30 років. Саме тут виросли її діти – дві доньки та син. Нині мають власні родини. Жінка допомагає виховувати вже однорічного онука. У 80-х Діана Габараєва працювала на Чорноморському суднобудівному заводі. Від підприємства отримала житло. Зараз жінка дуже переймається, бо родина не залишилася без даху над головою. Тому намагається вирішити питання з приватизацією. Не знаємо, в чому проблема. Если бы хоть сказали, в чем задержка. К депутатам сколько уже не ходили. Дай Бог здоровью Шульгачу. Вот это он как-то нам в чем-то помогал. Вот. Давайте пойдем. Ходили и до Гайдаржи. Вот. И сказали, что, говорит, потерпите чуть-чуть. Но сколько это можно уже терпеть, мы не знаем. Гуртожиток по вулиці Київська, 2, належав ЧСЗ. Два роки тому його передали до комунальної власності міста. Зараз тут проживає понад 100 родин. Майже всім були видані ордери, аби згодом власники мали змогу приватизувати законні квадратні метри. Згоду на це мав дати депутатський корпус. Люди із заявами зверталися ще у липні минулого року. Обіцяли вирішити це питання на найближчій сесії міської ради. Однак результату немає. В усній формі через місяць, коли ми ще раз обратились, нам сказали, а этот вопрос нерешаемый, потому что это не от нас зависит. Есть еще совет депутатов, которые как бы дают добро, есть такая процедура. Горисполком дает добро, этот вопрос как бы депутаты одобряют или как бы не одобряют. 20 дней висит в интернете это решение, потом как бы дают нам добро или не дают. Значит, депутаты не дали добро, разъяснения нету. Схожа ситуація і у мешканців гуртожитку по вулиці Георгія Гонгаці, 26/2. Колишні заводчани пропрацювали на підприємстві більшість свого життя. Мали надію отримати бодай хоч якесь житло. З часом у кімнатах робили ремонти та облаштовували свій побут. Через фінансові проблеми Чорноморського суднобудівного заводу людей намагалися виселити, а будівлю продати. Таким чином погасити багатомільйонну заборгованість перед пенсійним фондом. Господарчий суд прийняв позицію мешканців. Нам вынесли решение суда, что вы прожили 30 лет, чи 15, чи 10 лет, да, вы имеете право, вне зависимости, як, приватизировать те кімнати, в яких ви проживаєте. Вот. Ми ж большого не просимо, ми не просимо полкоридора, полобщежиття. Ті кімнати, в які ми проживаємо. Петро Петрович – один із старожилів цього гуртожитку. Мешкає з 1979 року, нині на пенсії. Чоловік хвилюється, аби не опинився на вулиці. Ну, ми раз попитались, пішли, нам сказали, це ж треба документи, а потім говорять, що там на сесії, як-то вони от це, ну, рішуть, щоб дали нам, а ми ж так нічого не можемо зробити. Ну, это ордер, что нам выдали, ну, на эти жилье и все. А ось у Євгена Моспана ордера на кімнату немає. Молодий чоловік чомусь отримав документ тільки на ліжко-місце, хоча останніх 15 років проживає саме тут. Я хочу зайти в сім'ю, а якщо буде дві сім'ї, представляєте, дві сім'ї живуть в кімнаті. Це не життя, а це буде. І все, на це вони зупиняються, опираються. Вони говорять, треба жениться. А жениться... Жену ж на куди-то ж везти, куди прийду, на 15 квадратних метрів. Мешканці обох гуртожитків неодноразово зверталися і до міської влади, і до районної адміністрації, і до депутатів. Втім, усюди отримують лише відписки. Мовляв, чекайте. По правову допомогу люди вже звернулися до юристів. Наталя Приходько, Андрій Заворотнів, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.